торфовищ у Житомирській області. Деякі ділянки автодоріг Київ-Ковель та Київ-Чоп задимлені. ДАЄ обмежила рух на цих відрізках до 50 км на годину. Патрульні рекомендують їхати з увімкненим ближнім світлом. Водночас пожежу на території Білодубравного лісництва Дарницького лісопаркового господарства ліквідували. Про це повідомили рятувальники. У санепідемслужбі додають, у центрі Києва рівень забруднення повітря продуктами горіння вже не перевищує норми. А у Деснянському, Дарницькому та Оболонському районах столиці близькі до рівня гранично допустимої концентрації. We'll be right back.